Цими вихідними дніпряни мали змогу опинитися в раю. Фестиваль з одноіменною назвою влаштували у Дніпрі. Вікторія приїхала з Кам'янського. Каже, фест з масою сюрпризів. Тут перший раз. Ми з мужем, з дитином, з друзями, теж у них маленький дитин. Нам все подобається, ми вже покатались на шариках, походили уточок, покормили. Прикольно здесь, нравится. А от Олена з донькою Мірою уже встигли відвідати всі атракціони, потанцювали та навіть розмалювали обличчя. Каже, що такі свята їхній родині до душі. Головне – діти задоволені. Діти зайняті, батькам добре. Вот. Діти довольні, батькам ще краще. Вот. На самом деле много локаций, есть где покушать, посидеть в тенечке. Есть няни, которые занимаются детьми, тоже можно оставить. Классно, семейный отдых вообще идеальный вариант. На сімейний відпочинок завітали понад 2000 гостей. Райська програма насичена. Веселі конкурси, майстер-класи, смачна їжа та жива музика і танці. Розважали гурти інші – Blackberry Band, DJ Lana, DJ Sam. А бадьорий настрій створював відомий дніпровський ведучий Андрій Кіт. У нас ексклюзивна мебель, у нас ексклюзивний формат програми, у нас дуже багато фотозон, які ми створювали спеціально для цього мероприятия. Тому, десь порядка півтора місяця ми готувалися, і я сподіваюся, що це видно, що ми з любов'ю підійшли до мероприятия. Яскраві моменти життя можна було закарбувати у фотозонах. Видели эту прекрасную фотозону и сразу захотелось подойти сфотографироваться. Смотрим, канал открытый, всегда интересные новости, мы всегда в курсе. И еще и фотозона с вашим логотипом, это очень радует. Спасибо за то, что всегда держите в курсе событий. Головною родзинкою свята стала ось ця фотозона – 20-метрова повітряна куля, яку облаштували після 8-ї вечора. Її можна було розгледіти з будь-якого куточка міста. За словами організаторів, такі паті планують проводити принаймні раз на 2 тижні. Щоразу обіцяють дивувати чимось новим. Это те будут мероприятия, после которого каждый человек сможет вынести себя позитивные эмоции, зарядиться хорошим зарядом энергии, ну и, конечно же, выходить с депрессии. Заряд позитивної енергії можна було отримати і на пінній вечірці. Вона підсумувала фест в раю. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».